Цієї суботи, 12 червня, у Житомирі пройде забіг єдності «Поліція передає естафету». Забіг подібного формату в Україні ще не проводили. Учасники будуть проходити змішану естафету в парі з поліцейським. Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області ініційовано проведення спортивно-масового заходу «Забіг єдності. Поліція передає естафету». Метою проведення такого заходу є, в першу чергу, максимальне залучення громади до діалогу. Форма проведення змагань – це естафета 4 по 3 кілометри. У кожній команді прийматиме участь 4 учасники. Це 2 поліцейських і 2 містяни. Для дітей у нас буде окремо обладнане безпековий майданчик, де кожна дитина зможе ознайомитися з роботою поліції, з технікою, на якої поліція виконує свої обов'язки. Також там можна буде ознайомитись з роботою кінологічного центру. Стартувати будуть на Старому бульварі о 10-й годині ранку. Дорослі учасники будуть рухатися по Великій Бердичівській до пам'ятника Тарасу Шевченку, далі до вулиці Театральної і повертаються на місце старту. Діти віком від 2 до 16 років будуть бігати на Старому бульварі. Старт запланований на 12-ту годину. О 8-й годині ранку розпочнеться тут, саме тут. Реєстрація учасників змагань. У нас є зараз уже попередня реєстрація на сайті. Саме видача стартових пакетів буде відбуватися тут з 8-ї ранку. Команда буде формуватися, як вже говорили до мене, з 2 представників поліції і 2 містян, так, 2 неполіцейських. Воно буде відбуватися у вільній формі. Етапи ми надали, зараз прийняли рішення, що етапи, послідовність етапів буде вже приймати сама команда, яким хто етапом біжить. Тобто загальна дистанція – це 12 кілометрів, кожен учасник долає свої 3 кілометри. Тобто 4 учасника по 3 кілометри біжать і передають естафету тут. Місце старту тут, місце фінішу і передачі естафети в одному місці. Ми не загубимося. Біжимо, у нас дуже простий і зрозумілий маршрут по Бердичівській, звідси стартуємо, біжимо по Бердичівській і сюди повертаємось. Так, що ще додати? Дитячий забіг також буде тут, 200 метрів, у нас діти поділені на вікові категорії. Під час заходу планують встановити рекорд України з наймасштабнішого забігу нового формату. Але, за словами організаторів, учасників буде менше, аніж 1000. Враховуючи карантинні обмеження і враховуючи те, що ми ж говоримо про безпеку в громаді, тобто ми не ставимо собі за задачу, щоб наймасовіші там пару тисяч, да, людей зібрати. Ми поставили собі такі, ну, ніби обмеження, нам щоб... просто поліцейських не вистачить, які ще виконують свої обов'язки на обмежену кількість. І це також, тому що ми стараємося, щоб учасників якби пропорційно було в командах 2 на 2. Ось ми поставили собі задачу, такий ліміт до 300 учасників. До 300, але зрозуміло, що до 150 це поліцейські і до 150 це не поліцейські. І сам символізм в тому, що спортивні заходи проводились, де поліцейські біжать, де представники там громади біжать, але такого, щоб саме командний забіг. Водіїв попереджають про перекриття руху з 10 до 1 години. На 3 години будуть перекриті наступні ділянки дороги. Це вулиця Велика Бердичівська від вулиці Шевченка до вулиці Театральної, а також вулиця Пушкінська. Учасники забігу отримують медалі, футболки та іншу сувенірну продукцію.